Відсьогодні заборонено курити електронні сигарети в громадських місцях і рекламувати їх. Що про це кажуть ініціатори закону і лікарі? Будівельники з Тернопільщини відновлюють в Архангельському домівки, знищені російськими військовими. Його роботи прикрашають замки та надставну церкву. У гаях ростоцьких поховали скульптора та різбіра Віктора Лупійчука. Тернополянин Святослав Кабанов курить 7 років. Розповідає, електронні сигарети почав курити рік тому. Про зміни до антитютюнового закону, в якому забороняють курити електронні сигарети в громадських місцях, а також продавати ароматизований тютюн і наповнювачі, каже. Сенс в тому, що воно все одно не пропаде і просто сильно зросте контрабандний обіг. І буквально недавно, попереднього, здається, року, я до куріння тютюну додався ще от в такі типу сольовинні ходи, випарюючи. Знизити навантаження горінням і гарячим димом і смолами з легень. Пульмонологиня Катерина Луцишин розповіла, як на легені впливає дим звичайних сигарет і електронних. Сигарет – це переважно високодисперсний пил, він набагато грубші виділяє частинки, які не опускаються в легені так глибоко, як опускається аерозоль, який утворюється в процесі вживання вейпінгу. Аерозоль осідає набагато нижче, він уражає альвеоли, уражає бронхіоли, яке набагато тяжче лікується, набагато глибше проникає в наш організм і більше уражає легені. Було троє чоловік, переважно це люди молодого віку, які, коли до нас поступали, клініка була замаскована під ковід. І думалося, що так, це є ковідна пневмонія, що це воно так все піде, так як ковідна пневмонія. На жаль, ні, воно так не пішло, воно дало ускладнення пожиттєві, і молоді люди фактично пішли з частиною легень, яка не приймає участі в газообміну взагалі. Від сьогодні законом заборонено рекламувати тютюнові вироби, електронні сигарети та рідини до них. Штраф за продаж сигарет неповнолітнім – 1020 гривень. За повторне порушення впродовж року – 10 200 гривень. Також заборонили куріння електронних сигарет у громадських місцях, розповів виконавчий директор громадської організації «Життя» Дмитро Купира. Каже, громадська організація разом з Комітетом здоров'я нації напрацьовували зміни до антитютюнового закону. Рекомендували врегулювати пристрої для нагрівання тютюну, тому що вони вже набували поширеності, мали агресивний характер поширення, що безумовно передбачало, на жаль, приваблення людей до початку вживання тютюнових виробів. Наприклад, дослідження Всесвітньої організації охорони здоров'я продемонструвало, що в Україні у віці 13-15 років 20% майже 20% або кожен дитина є курцем електронних сигарет. Там же ми дізналися, що 15% дітей цього віку є споживачами тютюнових виробів. Контролюватимуть дотримання закону працівники Держпродспоживслужби. Один з них, Дмитро Рабченко, розповів, від сьогодні у місцях, де заборонено курити, повинні бути відповідні наліпки. Також закон передбачає інший дизайн – пачок, електронних та звичайних сигарет. За нерозміщення такого знаку всіх перелічених суб'єктів і місцях будуть нести відповідальність підприємці, які, допустимо, заклади ресторанного господарства, якщо немає такого знаку, державні установи, якщо немає такого знаку. 1000 гривень за нерозміщення такого знаку. Є пачка там тютюнового виробу, як вона має виглядати. І це належне маркування. Збільшено медичне попередження. За словами Дмитра Рабченюка, на пачці електронних сигарет чи рідин до них повинна бути інструкція, протипоказання і тексти попередження про наслідки вживання. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль. Іван, тримай лату. Свою напівзруйновану хату показує Галина Дармостук. У ній, каже, прожила майже 80 років. Жінка розповідає, хоча помешкання пошкоджене, усі речі залишилися на місцях. Вони нічого не зробили. Вони зайшли, вони побачили мене там багато ікон. Вони, видно, злякалися. Вони побоялися. Вони абсолютно нічого не зачепили. От так, як воно в мене там стояло, як лежало, як висіло, так воно сталося. Анна Шатман – ще одна жителька Архангельського, чий будинок пошкодили під час окупації. Жінка каже, російські війська зайшли в селище в березні минулого року. До серпня разом з чоловіком ще жили в рідній домівці, але потім хату обстріляли, тому виїхали до Херсона. Нині повернулися і відновлюють будинок. Страшно,
тут куча шиферу було, все розвалля, розтрощено, все потолки попадали, вся дранка, все небо видно в хаті, бо прямі прильоти були, дірки були у цьому в хаті. А тоді ще йшли дощі, все попадало, все позатікало. В Архангельському майже 30 років живе й Тетяна Малюжонок. Жінка каже, після того, як вона з сім'єю евакуювалися з селища, до її будинку заселилися окупанти. У нас таке помешкання, коли вийти на город, повністю видно дорогу і ліс наш. Вони тут жили, вони вирили траншеї на городі, вирили біля колодязя, свій спостерігали вони весь час, у будинку жили, зруйнували, звичайно, у будинку все живе, що вони могли. У нас ми з чоловіком нарахували 8 снарядів, розірвалося на дворі. Окрім будинку, у нас зруйновані 2 гаражі, у нас для курей курник і літня кухня. Щоб відновити зруйновані домівки жителів Архангельського, на Херсонщину приїхали будівельники з Тернопільщини. Вони беруть участь у проєкті «Пліч-опліч», який передбачає відбудову зруйнованих помешкань жителів тих громад, які зазнали руйнувань під час війни. Перед тим, як розпочати ремонти, будинки обстежують члени комісії, яку створили в Високопільській селищній громаді. Оглядають і помешкання Наталії. Жінка розповідає, коли росіяни заїхали до Архангельського, була вдома. Окупанти вигнали її з хати. Сказав так, сюди 5 днів не приходіть, забирайтесь і уходіть. Поки Наталія жила в сина, будинок жінки майже повністю зруйнували. Експерт з технічного обстеження будівель Василь Чубик каже, відновлювати хату потрібно як ззовні, так і всередині. 80% будинку було зруйновано, але враховуючи ентузіазм місцевих жителів, вони відновили своїми силами частини будівлі. Покрівля, можна сказати, 100% зруйновано, потребує повністю заміни, перекриття повністю зруйновано, потребує заміни і, відповідно, зовнішні оздоблювальні роботи. Ну і вся інженерія будинку зруйнована 100%. Відновлюватися будуть огороджуючі конструкції, покрівля, вікна, щоб було сухо в приміщенні і можна було робити внутрішні роботи. На сьогодні в Архангельському зруйновані 346 будинків, у яких живуть люди. 20 з них мають відновити будівельники з Тернопільщини, розповів спеціаліст Тернопільського обласного департаменту капітального будівництва Володимир Явний. За його словами, для відновлення одного будинку потрібно приблизно 2 тижні. Бачимо, що об'єкти зазнали значних пошкоджень. В деяких випадках будівлі не підлягають відновленню, тому було вибрано частину об'єктів, де дійсно проживають і мешканці, яких залишилися тут, для того, щоб було першочергово їх відновлено. Староста селища Архангельське Олена Компанець каже, відновлення будинків – це найбільша потреба жителів. Якщо з продуктами та речами першої необхідності людей забезпечують волонтери, то, каже, з будматеріалами важче. На день деокупації в нас було 117 чоловік, наразі в нас повернулося 960 чоловік. Це вже 456 сімей. І люди хочуть повертатися, але ж немає куди, домівки розруйновані. Спасає те, що зараз літній період і люди можуть перебувати навіть в таких будівлях, де лише плівкою накрито. Наша громада дуже-дуже буде вдячна за відновлення будинків. Проєкт «Пліч-опліч» фінансується з обласних і місцевих бюджетів. Ініціатива передбачає відбудову 26 деокупованих населених пунктів Херсонщини. Залучили до проєкту 5 областей. Загалом заплановано відновити понад 3500 об'єктів, повідомили в Тернопільській обласній військовій адміністрації. Богдана Савицька, Тарас Бурак, Суспільне новини, Херсонщина. У Домі печалі попрощались із тернопільським різьбярем Віктором Лопійчуком. Він був засновником Тернопільської школи народних ремесел. Колеги кажуть, що свої навички перейняв від батька скульптора Володимира Лопійчука. Віктор також створив гурт «Побратим», де разом із друзями створював роботи з дерева на українську тематику, особливо часи козацтва. Попрощатися із чоловіком прийшов один із членів цього гурту. Він був акумулятором, ініціатором нашої спілки. Власне, от та людина, яка рухала наше мистецтво, наші традиції, нас, і от безвідказний, дуже добрий чоловік, небагатослівний, конкретний, допоможе багато в чому. Друг Віктора згадує, що знає його ще із студентських років, захоплюється його жагою та талантом, який він перейняв у батька.
А у Віктора було все. І каміння, скульптура, об'ємна різьба, особливо козацька тематика. У мене в колекції його досить багато є робіт з автографами, які він мені передав. Дуже вдячний і шаную. І батька його роботи є. У Віктора залишилася дружина та троє синів. Наймолодший – Святослав. Дякую, що зібралася. Це насправді дуже цінно. Я впевнений, що він нас багато чого навчив. В тому числі любити свою роботу. Любити своїх людей. І робити це все от від щирого серця просто для себе і для світу. Але не з вигоди, а тому, що подобається ділитися. Я думаю, що це цінно. Святослав Лупійчук розповів, батько був чудовим вчителем та наставником, завжди підтримував його вибір і не засуджував. Він зміг, мені здається, дуже добре нам, синам, роздати свій талант, свою любов до як України, так і до життя найважливіше. Тобто це завжди було дуже, дуже глибоко. Він любив дуже гарну метафору, метафору хмарок. Тобто для того, щоб ти прожив це життя успішно, ти маєш далі перейти на вищу хмарку на небі. Майстерня Віктора Лупійчука буде функціонувати надалі. Один із його синів Володимир займається різьбою. Поховали чоловіка у гаях Ростоцьких. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Ми вже другий рік так рішили, що будемо збирати літом, будемо збирати лікарські трави хлопцям на чаї. М'ята, липа, звіробій та суниці збирають на власних присадибних ділянках волонтерки із громадської організації «Максимівська ініціатива». З них готують трав'яні суміші для захисників. Такі чаї відправляли ще на Майдан під час Революції Гідності, розповів голова громадської організації Михайло Хомишак. Коли почалась повномасштабна війна, почали відправляти їх захисникам. Ми виходимо літом і збираємо, сушимо і збираємо, потім пакуємо, відправляємо хлопцям на фронт, і вони задоволені. Минулого року жінки заготували 20 ящиків сушених трав. Цьогоріч планують не менше, каже волонтерка Любов Кость. Після просушування, розповідає, трави сортуватимуть у паперові пакети. Вийшла на гору, багато звіробою. Думаю, хлопцям треба на чай. Та я пішла, взяла, назбирала їх. Зараз якраз сезон заготівлі трав, каже Любов Кость. До прикладу, цвіте липа. Також для чаю підійдуть листки плодових дерев, каже жінка. Вишеньки ми рвемо на пироги хлопцям, щоб вони дуже, як то сподобалося, ми дуже стараємося, щоб вони мали гарно поїсти, а листочки ми для чаю хлопцям. Теж сушимо з малини, з вишні, смородини, так, щоб вони мали чай. Ми для них все, аби вони тільки перемогу здобули і прийшли додому. Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. Для виставки «Війна ще не закінчилася» зібрали фото та розповіді про українських та іноземних журналістів, операторів, фотографів, які загинули, були поранені або викрадені від 24 лютого 2022 року. Фото тернопільського журналіста Віталія Дереха також є на виставці. Чоловік загинув 28 травня 2022 року. Про це розповіла дівчина Віталія Дарця Веретюк. Це є з різних міст журналісти, які постраждали за тих чи інших обставин під час війни. І важливо знати не тільки своїх локальних героїв, як Дерек Віталій, а і інших з інших міст. Бо насправді кожен з них для когось був, так як для мене він. Тернополянин Петро Ковалисько оглядає експонати. Журналісти, оператори, власне, це ті самі воїни, тільки вони з камерами, з цими, які висвітлюють ці всі події. Фотовиставка «Війна ще не закінчилася» триватиме у Тернополі до 9 серпня, а далі її покажуть в інших українських містах, розповіла представниця Інституту масової інформації на Тернопільщині Ірина Небесна. У нас є статистика Інституту масової інформації, ми фіксуємо всі злочини проти медіа, які стаються після 24 лютого. І за цей час в Україні вже загинули 63 медійники, з них 10 під час виконання редакційних завдань. Це дуже велике число. Тетяна Панченко, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.